26 вересня Вінницький театр імені Садовського відкриває новий сезон комедійним детективом за п'єсою Мартіна Макдонага «Останній кат» режисера Євгена Карнауха. Минулого сезону театр показав рекордну кількість 8 прем'єрних вистав, які відвідали майже 50 тисяч глядачів. У театрі першим в Україні почали випускати подарункові сертифікати «Сила мистецтва». Впродовж сезону актори Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського зіграли понад 200 вистав різних жанрів. Серед них 8 прем'єрних показів, що стало рекордною кількістю в порівнянні з минулими театральними сезонами. Рекордна кількість вистав. Я дякую колективу, дякую творчому колективу, технічному персоналу, всім, хто долучився. Ми зробили 8 прем'єр. Ну, як кажуть, за історію нашого театру це таке вперше. Це такий певний рекорд нашого театру. І, ну, знаєте, не можна це оцінювати, нібито це гонитва за кількістю, тому що весь наш творчий продукт надзвичайно якісний. І це засвідчили і виїзди на гастрольні поїздки, де нас приймали з певними виставами, які ввійшли в цей прем'єрний сезон, приймали досить таки активно. А вже 26 вересня театр відкриває новий сезон комедійним детективом за п'єсою Мартіна Макдонаха «Останній кат» режисера Євгена Карнауха. Вітатиме театр глядачів оновленою малою сценою. Також працівники академічного підписали меморандуми про співпрацю з регіональними театрами Рівного, Черкасів та Хмельницького, а ще гастролювали містами України. Театри, котрі приїздять на гастролі у Харків, мають площадку, вона абсолютно безпечна. Мають де працювати. Там саме працювали і ми возили виставу «Асо та Піаф» за п'єсою Олега Миколайчука. Дуже тепло нас харків'яни вітали, зустрічали. Запрацював в театрі проєкт з послуги аудіоопису для людей з порушенням зору. Ми жили ще дуже цікавими проєктами. Ну, в першу чергу, це така, знаєте, ми ним пишаємось, це запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушенням зору. Ми співпрацюємо з УТОС, причому дуже активно. Із тих театрів, які брали участь у цьому проєкті, то наш працює найкраще, тому що у нас багато вистав вже 5 вистав я здійснила оцей аудіоопис. Першими в країні Вінницький академічний почав випускати сертифікат на будь-яку виставу театру. Подарунковий сертифікат можна обміняти на квиток в касі театру. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.